Останні літні дні в Івано-Франківську ознаменуються численними святкуваннями, починаючи з урочистостей до Дня прапора та незалежності аж до вересневих ярмаркувань. А цього року вперше в столиці Прикарпаття відбудеться собор у ГКЦ, анонсують у мерії. Його заплановано провести в 20-х числах серпня. На собор прибудуть понад 300 священнослужителів з 50 країн світу. Ми повинні використати присутність і участь наших церковних гостей зі всього світу до цих заходів. Планується участь єпископів у проведенні панахиди пам'ять героїв, які загибли за незалежність України 25 числа. 27 числа буде відкритий пам'ятник митрополиту Андрію Шептицькому за участь патріархів. Аби справити добре враження на поважних гостей, міська влада розробляє комплекс заходів підготовки до серпневих свят. Комунальний віцемер Руслан Гайда акцентує увагу на благоустрої центральних вулиць Івано-Франківська, особливо тих, де зупиниться духовенство. Там буде переважно дуже багато будуть єпископів рядом на Гарбарський, Василіянок на Коті, вони будуть там проживати, тому там робиться частина, щоб показати своє місце. Зараз йдеться викладання бордюрного каменя завтрашнього дня. Це на ділянці від Василіянок до Крайківського, в даний час, де вона перекрита. Завтрашнього дня планується ескаватором починати готувати нижню основу, щоб ми до 20-го числа могли дану ділянку вулиці заасфальтувати. Місто наше повинно бути чисте, охайне, покошене. Ті розкопки, які є, я прошу зараз максимум заробляти розкопки і ставити верхнє покриття, асфальтувати, щоб дійсно місто до цих проведення, до цих наших свят, до Дня Незалежності мало дуже гарний, привабливий європейський вигляд. В середмісті налічується близько півсотні інженерних розкопок, заявляють муніципальні інспекції з благоустрою. Ці ділянки потребують асфальтного або плиточного покриття. Чимало з них проводяться на вулицях, де заплановано капремонт. Інспектори з благоустрою звертають увагу також на стан зупинок громадського транспорту. Кажуть, деякі з них потребують косметичного ремонту. Це облаштування лавочок та урн для сміття. А ще необхідно привести до ладу заміські автомайстралі. В'їзні знаки хочу, щоб до Дня Незалежності необхідно покосити, де необхідно підправити для того, щоб в'їзди в місто з кожного напрямку виглядали, в'їзні знаки виглядали в належному стані. Про належний санітарний стан Івано-Франківська обіцяють подбати комунальні служби. В галузевому департаменті зазначають, окрім загальних робіт з благоустрою, до кінця літа заплановано завершити також чимало об'єктів загального користування. Та ж Коновальця, Кишаня, про яку згадувалася, та ж паркувальна зона у центральній частині міста біля ратуші. Зараз десь там мова про освітлення телевізійної вишки, але просто дуже короткі терміни, там люди кажуть, що фізично не знають, чим не встигнуть. Тобто робота, тут ми вже будемо десь шукати якісь додаткові, як ви кажете, бригади, додаткові компанії для того, щоб цю роботу виконати швидше. Серпняві святкування завершать традиційні фестивалі урожаю та народної творчості. Зокрема, свято вина та винограду, Довбушфест та свято хліба. Віра Лучин, Ігор Духович, новини на Вежі.